Ми у молодіжному центрі Тернополя. У ці хвилини тут триває молодіжний SDG Camp, тобто англомовний табір для дітей. 20 дітей спілкуються з 4 волонтерами, розповідають про свої культури та країни. Колись Україна не була Україною. Це була Київська Русь, дуже великою країною. Багато часу назад. Португалія – це не дуже хороша країна зараз, але вона була великою країною до того, як я народився. Але це не має значення. Хто знає, що це за країни? Це країни, які розмовляють португальською. До 1974-го вони були колоніями Португалії. Це волонтерство. Це те, чим я хочу займатися. Я думаю, це важливо – навчати дітей. Я переконаний, що я можу навчити. Я цього вчився, в мене це виходить, на відміну від інших людей, які не мають вчительських якостей і навичок. Владислав Суровий розповів, як дізнався про цей англомовний табір. Я дуже люблю вивчати англійську мову. Коли в Тернополі проводяться проекти з носіями мови або волонтерами, я зразу ж записуюсь на оці проекти, приймаю в них участь. Одного дня я гортав стрічку в Інстаграмі, я був підписаний на сторінку молодіжного центру і побачив цю подію і вирішив прийняти її участь. Для розминки волонтер з Єгипту Ішам Мусад запропонував учасникам табору потанцювати. Вікторії Доценко 14. Вона навчається у Тернопільській класичній гімназії. Я вважаю, що англійська потрібна всім. Це така мова, якою ти можеш спілкуватись у різних країнах. Ну, не знаю, це так більше для свого розвитку. Керівник молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин розповів про табір. Такий табір відбувається вперше. Це наш такий пілотний проект. Як ми запустили, вже наразі вже друга хвиля, проте все ж таки цей табір такий відбувається вперше. Як саме відбувається організація, табір триває протягом 2 тижнів. Тобто діти будуть ходити в будні дні. Це такий денний табір, суто на базі молодіжного центру. До нас зараз приїхали іноземні волонтери від Айсику, і ми скооперували з ними і вирішили зробити такий табір. Наразі з нами працюють 4 волонтери з таких країн, як Португалія, Туреччина та Алжир та Єгипет. Вони всі разом працюють над цим табором. Взагалі вся суть табору пов'язана з цілями сталого розвитку. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.